Они пришли меня, ну, говорят, сейчас убьем, а у меня сын не ходит. Он на четырех точках ползет и кричит: «Тобой, папа, не трогайте его». Представляете, как это? Это у них такое развлечение. В цій родині троє дітей. Ігор розповідає, діти краще знають, скільки разів його виводили на розстріл. Він сам нарахував 4. Вивели сюди. Спочатку поставили тут на коліні. От. Потім сьогодні. Іди до стінки, стой там. У воротах отвори від куль. Дружина з дітьми в цей час сиділа у підвалі. Гранату хотіли в погріб кинути, дітей постріляти. Або дітей, щоб я сама сошла без дітей. Його вивели і казали: ну все, тепер ти вдова, ти слідуюча. Сусід Антоніни Сашко після такого розстрілу ще досі не повернувся. Дружина шукала його всі 3 тижні окупації, ходила до росіян вмовляти, щоб повернули чоловіка. Вона до їх ходить, уже як вони вийдуть, так видно ж їх. Вона туди вийде і каже: ну, де мій Саша? Вони: куди ви його увезли? Вони: он здесь. Он здесь, такими смішечками. Так, значить, здівали. Ну, просто насміхались над людиною. Про нього досі жодної звістки у селі. Антоніна живе біля місцевої церкви. Каже, росіяни влаштували там склад пального та боєприпасів. Я просила: святая церква, помажи своєю силою, як можеш, защити нас, защити всіх людей. І ви знаєте, наші хлопці зли поцілили туди, в їхній склад. Ще стільки людей загинуло. Як жалко церкву, страшенно жалко церкву. Ну, як узнала, скільки, я знала, що скільки там їх боєприпасів. Знала, що вони хати палить, я ж прекрасно це розуміла. Ну, мене настільки було їх обматюкати, от заховались, кажу, під нашими кришами, виходить, під юбками, кажу, в нас заховались, під бабами заховались. Надія пригадує, як обшукували будинки. До неї в хату зайшло одразу 6. Каже, страх одразу зник. Ми вам привезли мир, кажу, вон, і потім вже пішло. Я, як, вон з нашої землі мир вони. І привезли. Путін, понакармлю, чим він вас понакармлю. А тут я з форточки вийшла вже на метр. Тут чую, мене хтось за капюшон тягне назад. Тут муж мій тягне назад. Іди заховайся. А тут стоїть один, типу, автомат вже. Я кажу: ну стріляй, падло, стріляй, що ти можеш робити? Ну уб'єш мене, ну вже ти думаєш, сука, що ти всіх поб'єш. Такі матюки я всі виразила за свої гади, які я знала, на їх усі. У звільнену Лукашівку поступово повертається життя. Люди виходять на двір. У Валентини в гаражі продукти для односельців. Син привіз гуманітарку. Єдина звичка залишається з часів окупації. Найцінніше – носити у кишені, щоб під час обшуків не знайшли. Вона у мене біля серця. Як же так? У мене всі фотографії тут. А якщо вб'ють, так вже вб'ють, вже що буде. Олександр Котенко, Андрій Кузьминок. Новини на Суспільному.